Про звільнені від російських окупантів міста та села. Докладніше про це ми будемо говорити з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Отже, до останніх добрих новин. На Харківщині за декілька днів українські військові звільнили близько 2,5 тисяч квадратних кілометрів. Звісно, ми не про все можемо говорити, але пропоную оцінити ситуацію на зараз, аналізуючи ворога. Окрім потужності наших ЗСУ, військової майстерності, командування солдатів, на що ще вказує успішність нашого контрнаступу? Вони були не готові чи недооцінили знову наші сили? Є ряд факторів. По-перше, це треба розуміти, що те, що ми зараз бачимо в цьому контрнаступі, цьому передувало більше місяця активної роботи, зокрема на Сході, на Харківському напрямку, на Ізюмському напрямку. Українські сили систематично наносили удари по позиціям ворога, систематично знищували склади, командні пункти. Це один аспект. Це почалося як мінімум місяць тому, на початку серпня. Другий аспект – це те, що була застосована і певна військова хитрість, так, коли фактично Збройні сили України нав'язали кампанію на півдні, і росіяни змушені були перекинути частину своїх військ зі східного напрямку на південь для того, щоб захищатися там, але теж не зовсім успішно. Я думаю, що й не успішно буде в майбутньому. Це друга причина. Третя причина – це деморалізація подальша. Тобто на тлі відсутності якихось здобутків і істотних стратегічних перемог російська армія, треба констатувати, станом уже практично на 200 днів цієї повномасштабної війни, починає все більше деморалізуватися, в них виникають проблеми і по деяким напрямкам починає сипатися. Дається в знаки некомплекти, дається в знаки те, що підрозділи не виводять на перегрупування і ротацію на території Росії. Ну і дається в знаки, що постійно тиснуть Збройні сили України, постійний вогневий тиск, контакт. Це все в комплексі зіграло на те, що ми бачимо зараз, і це, ну, я маю сказати, що феноменальне і дійсно героїчне просування на Сході і на півдні частково, коли такими темпами звільняються і деокупуються українські території. Тобто це все в комплексі поєднання кількох факторів. І, в принципі, судячи з того, як зараз російські війська відступають, залишаючи велику кількість техніки, особливо важкого озброєння, самохідної артилерії, танків тощо, це свідчить про те, що, в принципі, ця деморалізація і послаблення російських військ, вона продовжується. А от щодо деморалізації, чи не перебільшуємо ми її значення і масштаби наслідків? До чого це може призвести? Ні, ви розумієте, що якщо у ворога зникає бажання фактично до боротьби, до опору, коли тільки думаєш про те, як втекти фактично, як покинути позиції для того, щоб не стати полоненим або не загинути в цій агресивній війні, то, звичайно, що не можна сказати, що це досить боєздатні підрозділи. І я вам хочу сказати, на прикладі Ізюму, це важливо зрозуміти, тому що Ізюмський напрямок з травня місяця цього року, він був одним із пріоритетних для Росії в розвитку наступальних дій і на Харківщині, і далі на Донеччину. На підступах до Слов'янська, Краматорська, в них були реальні плани наступати там. Туди приїздив начальник генштабу Герасимов. Там були перекинуті десантники, спецпризначенці. Потім там були перекинуті додаткові армійські корпуси, частково невизнаних республік, але кістяк цього угруповання складали, в принципі, навчені військовослужбовці російської армії. І те, що з цим угрупованням сталося, те, що ми бачимо зараз, коли вони тікають під тиском Збройних сил України, під угруповання, яке переважній більшості, я підкреслюю, навчені військовослужбовці. Це свідчить про те, що стан в російській армії, він дійсно погіршується. Ну от від учора, знаєте, я отримую насолоду, читаючи їхні пабліки, те, що ви от кажете, вони самі пишуть, що 2 місяці вони брали, а потім за 2 дні втратили. Але от цікава інша історія. У Кремлі успіх України відмовляються не те, що визнати, вони взагалі відмовляються коментувати, хоч напередодні, в кінці дня, Путін скликав Радбез і
але знов тиша. Принаймні, от я новин не бачила, можливо, ви бачили. А що там могли ухвалити? І чим це може загрожувати Україні? Чи навпаки нам чекати на жест доброї волі? Ну, треба сказати, що загалом Путін, він же ж на цьому східному економічному форумі в Владивостоці на цьому тижні сказав, що Росія взагалі нічого не втратила, в його розумінні. Тобто загиблі, втрати, санкції, політична ізоляція, все те, що прийшло, це не має жодного значення. Це, до речі, свідчить про те, що значить взагалі люди для політичного керівництва Росії зараз? Ну, практично нічого, тому що ті, хто загинули, для них навіть не мають значення, зі слів Путіна. Тому вони вперто не будуть визнавати. Я вже бачу деяку активність серед окремих там джерел інформації, які надходять від російського командування, що вони починають говорити, що це, мовляв, треба назвати якимось тактичним ходом, невідомо тільки яким, ну повна нісенітниця, але вони хочуть це якось обіграти, придумати черговий жест доброї волі, щоб його так не називати. Але на сьогодні поки що не видно, просто за рахунок чого вони можуть цю ситуацію скоригувати, тому що резервів якихось потужних станом на зараз у російських військ не сформовано, за виключенням 3-го армійського корпусу, близько 11-12 тисяч особового складу. Але знову ж таки, цим 3-м армійським корпусом закрити всі потреби на сході і на півдні, ну просто неможливо, тому що не та кількість. Вони там починають формувати зараз якісь по своїм областям, республікам, округам батальйони, планують зібрати 40-50 тисяч, просто невідомо, коли це буде і в якому складі, і чи буде взагалі. Але станом на зараз, от підкреслюю, станом на сьогоднішній день, чимось замінити, серйозних резервів у них немає. За виключенням, звичайно, застосування ракетного терору, ракетних обстрілів масованих, ці, скажімо так, опції в них ще, на жаль, зберігаються. Я так розумію, що 3-й армійський корпус вони розсередили по лінії фронту, що він не лише на півдні був зосереджений. Це взагалі цікава історія з цим корпусом, тому що його ж перекидали з-під Нижнього Новгорода, з Муліна в Ростовську область. Потім, в принципі, офіційно наша розвідка те ще повідомляла і публікувала, що вони, скоріш за все, їх перекидають батальйонно-тактичними групами, ну так, точково, і дійсно будуть роззосереджувати. Тому що, ну, по-перше, не треба забувати, що російські війська ще не полишили спроб і активності штурмових дій під Бахмутом і в районі Авдіївки. Вони там продовжують обстріли і вони намагаються десь інтенсивніше, десь менше, десь більш інтенсивніше, десь менш вести наступальні дії. Тобто там кимось це треба робити. По-друге, у них зараз виникла ось ця проблема з тим, що вони відступають до Сватового вже, чи, можливо, ще далі. І там ця проблема. По-третє, південь, звичайно, тому що там же ж ситуація, ми знаємо, яка на правобережжі Херсонщини. І звідти теж інформація є про те, що на деяких напрямках, не на всіх, але є такі вже серйозні проблеми у російських військ. Тому, звичайно, скоріш за все, будуть розосереджувати. А як от оцінюєте, заговорили вже про Кремль, як оцінюєте оці новини про заклики місцевих рад у Пітері, у Москві скласти повноваження Путіну? Бо от мені дуже сподобалось формулювання, що його модель управління безнадійно застаріла і перешкоджає розвитку Росії. Чи можна це вже вважати початком того російського заколоту? І знову ж таки, якщо вони збираються свого населення набирати оце резерв, то тут я вже бачу, що повна несумісність з реалізацією цього їхнього проєкту. Бачите, яка ситуація? Мабуть, 2-3 фактори на це впливає. Перше, це те, що дійсно почали все більше в Росії говорити про те, що в Петербурзі були повістки, в Москві громадянам розсилають. Там під завуальованими приводами просто уточнення облікових даних там і так далі, більше нічого. Але ж розуміють прекрасно, що це йде формування такого потенційного резерву для участі в війні проти України. Цей фактор. Другий фактор – все-таки санкції. Не треба забувати, вони мають істотний вплив, особливо на середній клас і не тільки на середній, які проживають в таких містах великих, як Москва, Петербург або інші. Ну і третє, звичайно, це те, що загалом ось ця відірваність дещо зараз Путіна від реальності, коли
Він не вважає за потрібне визнавати жодних помилок. Його репресивна політика по відношенню до всіх, вона відіграє роль. Ми бачимо, що саме з Петербурга і з Москви почався цей рух. І це дійсно можна привітати, тому що зараз уже не просто якісь одинаки на одиночні пікети вийшли, а це вже рішення органів місцевого самоврядування, які хочеш не хочеш, хоч мають там рекомендаційний характер, але це юридичний документ, який вже щось засвідчує. І це, можливо, призведе до того, що ще більше міст на території Росії почнуть до цього долучатися. І це, звичайно, таке нарощування російської внутрішньої опозиції до путінського режиму. Якщо, звісно, він їх всіх не пересаджає зараз. Він може пересадити, але, розумієте, знову ж таки, до цього ж теж садили, до цього репресували. Це не завадило їм ухвалити такі рішення. Це означає, що десь щось таке система теж дає збій. Я дякую вам за розмову. Сподіваюся на нові зустрічі в прямому ефірі. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.